Ми в Ризі на форумі, присвяченому військовій хірургії. І от кілька слів з представниками окремими з України. Будь ласка. Олександр Зрицький з міста Житомир. Працюю в першій міській лікарні міста Житомира, лікарем ортопедом травматологом. А надзвичайно актуальний захід для сьогодення, для нас, для нашої, скажімо, нової медичної ортопедичної реальності, оскільки всі ми працюємо в тій чи іншій мірі і з бойовою травмою, і зараз це займає, скажімо так, основну частину нашої хірургічної роботи, тобто це, скажімо так, квінтесенція того, що ми можемо, що ми будемо і робити вдома, і, скажімо так, досконалювати свої практичні і теоретичні навички. Дякую. Єрхтюр Олександр, лікар-травматолог, є керівник Асоціації травматологів АО «Травма України». І на даній події нас було запрошено з групою колег по асоціації, щоб поділитися своїм досвідом в лікуванні поранених. Наші колеги з Прибалтики частенько відвідували наші навчальні події в Україні, які ми проводимо в нашій асоціації, з метою підвищення рівня якості надання медичної допомоги нашим військовим. І вони були вражені нашим підходом, і через це вони розуміють, що така ж небезпека стоїть перед суспільством Прибалтики, вона може статися, і для їхньої власної кращої підготовки було запрошено нашу групу, щоб висвітлити актуальні питання лікування поранених військових. Дякую. Мене звуть Петро Нікітін, я провідний травматолог Центрального клінічного госпіталю Державної прикордонної служби України. Як говорив вже Олександр, нас сюди запросили наші латиські колеги. І наше основне завдання – це поділитися з лікарями Латвії саме нашим досвідом надання медичної допомоги пацієнтам з бойовою травмою. Я думаю, що це дуже актуально в першу чергу для лікарів прибалтійських країн, тому що вони, я думаю, розуміють, що наступними, хто підпаде під копито російського ворога, це будуть їхні країни. І тому я думаю, що вони мають бути готові до викликів, які можуть бути стати перед їхніми країнами. Дякую. Мене звати Сергій Гар'єв, я керівник травматологічного відділення Тернопільської обласної лікарні, яка де-факто виступає зараз госпіталем. І, напевно, не випадково, що зараз це рік від початку повномасштабного вторгнення і рік епідемії травми, яку ми лікуємо. Тому рік – це важливий рубіж, який для проведення підсумків лікування цих пацієнтів. І тому саме на цій конференції ми зможемо поділитися своїм досвідом лікування вже 9-річним, скажімо, але досвідом лікування пацієнтів з бойовою травмою і послухати наших колег за кордону, поспілкуватися, як результат отримати кращі результати для лікування наших пацієнтів. Дуже дякую. Бажаю вам плідної роботи на цьому форумі. До побачення.